У Києві відкрили виставку робіт людей з інвалідністю. Її присвятили Всесвітньому дню психічного здоров'я. Автори робіт – люди з синдромом Дауна та інтелектуальною недостатністю. Вишиті ікони, ляльки-мотанки, вінки-обереги, картини вперше у столиці представили півсотні громадських організацій. Бачила їх Олена Царенко. Свої вишиті бісером роботи та ікони Василь привіз з Ужгорода. Для конкурсу відібрала його кращі вироби. У хлопця діагноз – синдром Дауна. Я вишиваю бісером і я також займаюся виробами з дерева. Наталія Хайсанова з Червонограду каже, коли її донька створює ляльки, то заспокоїться. Олена змайструвала ці жовто-блакитні прапорці. Зараз ми привезли такі лялечки-мотанки, які вона зробила, прапорці ми привезли, і ми виливаємо свічки, і ми привезли сюди декоративні свічки. Ну і вона приймає участь в майстер-класах, розфарбовуємо гіпсові фігурки, вона дітям показує, як це зробити. Спеціально на конкурс Лариса та Настя приїхали з Одеси. Мати носить футболку, яку власноруч вишила її донька. Вони, казалось би, дуже прості і ненавязчиві, але для неї це смисл життя в якому роді. Ну, для того, щоб їх якось десь примінити і щоб для неї це було вищою похвалою, я придумала немного креативності. На мистецький конкурс привезли 170 робіт, серед яких картини, поробки з дерева, вишиті бісером дерева та дитячі іграшки. У фонді розроблена програма «Зробимо життя дітей кращим», яка якраз таки направлена на підтримку дітей та людей з особливими потребами, аби їх мотивувати і дарувати їм позитивні емоції, допомагати їм. Що ми можемо, що ми здатні, що потреби в нас, можливо, і особливі, але в нас і особливі можливості. Ми можемо багато чого зробити. Виставка представляє всі регіони України від Луганську, Донецька область представлена, до Хмельницького і до Тернополя. Свої роботи представили 50 громадських організацій, які допомагають людям з інвалідністю. За задумом організаторів, голосування за кращу мистецьку роботу відбувається анонімним. Усі заповнюють ось такі картки, а потім голосують. У такий спосіб всеукраїнська громадська організація «Коаліція» підтримує людей з інвалідністю. Виставка триватиме сьогодні, і сьогодні ж підіб'ють підсумки. Але переможених не буде. Усі отримують призи та подарунки. Олена Царенко, Анна Писаренко. Новини культури.